Він з дитинства мріяв бути художником. З 5-6 років він вже займався цим, знаєте, по-дитячому. І в кінці кінців, на протязі 13 років, виріс в такого художника вже. Знаменитого, можна сказати, бо заслужений художник України. Дружина митця згадує Миколу Лисаківського як відданого своїй роботі художника, який прагнув створювати тільки помірковані твори. На його рахунку досить багато видатних робіт, серед яких і пам'ятник Тараса Шевченко, що в Чернівцях. Також він брав участь в реставрації будівлі художнього музею та залізничного вокзалу. Іду і де тільки не повернуся, усюди його робота, знаєте, усюди його рука. Ну, той вокзал він зробив разом. Лемський був в соавторстві, Вершковський, Віхренко, вже покійний. От, так що я їм дуже благодарна за те, що вони підтримували. На відкриття виставки прийшли митці, які знали автора робіт та працювали з ним. Вони розповідають, що Микола Лисаківський був не лише видатним митцем, але й патріотом нашої держави. Працювали у худфонді разом, тільки я графік, а він скульптор, тому наші шляхи рідко перетиналися. Такий гарний чоловік ззовні, і, крім того, талановитий скульптор, і ще він був неабиякий патріот, коли незалежна Україна тільки ось-ось десь, то він вже синьо-жовтим прапором театру. Безсумнівно, це був професійний скульптор, прекрасна людина. Він був такий, як вам сказати, відповідальний. Любив нашу братію художню, любив спілкуватися з художниками. І багато хто з художників у нього брали, скажімо, якісь уроки вчилися у нього. Нагадаємо, що Микола Лисаківський працював до останнього дня свого життя і помер у 67-річному віці 22 червня 2010 року. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».